пенсіонери, які мають поганий зір, які мають обмаль інформації, які проживають самотньо. Зазвичай, ну, найкраще такі жертви для шахраїв. Але випадково, якщо їде якась машина, іде чужа людина і пропонує обміняти кошти або взяти копію паспорта, щоб надати якусь допомогу, це вже є шахрайські дії. Ніколи там на першому імпульсі не тягнути там свій гаманець, не витягувати там своєчасно зароблені і складені кошти, які зароблялися довгий час. Ми, особливо люди старшого покоління, якось автоматично довірливо ставимося до людей, які представляються працівниками соціальних служб або комунальних підприємств. Та чи варто? Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проект, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Шахраї не зупиняються ані перед чим. Уявіть, вони не соромляться набивати свої кишені навіть копійчинами і так збіднілих бабусь та дідусів. Грошова реформа – вид шахрайства, який входить до топ-рейтингу найрозповсюдженіших не лише в області, а й цілої країни. Жертви такого виду шахрайства – самотні літні люди. Лише за останній тиждень жертвами псевдогрошової реформи стали двоє пенсіонерок з Хмельниччини. У Летичівському районі жінка віддала шахраям 20 тисяч гривень, а у Дережнянському у 84-річної бабусі шахраї виманили 70 тисяч гривень. Шахрайства пов'язані з так званою соціальною реформою, яка начебто полягає у заміні грошових купюр. У нас з'являються періодично. Ну, на щастя, вони поки що не мають такого масового характеру, але зазвичай час від часу ми реєструємо такі повідомлення. Вони надходять, як правило, від мешканців сільської місцевості, тому що пенсіонери, які мають поганий зір, які мають обмаль інформації, які проживають самотньо, зазвичай, ну, найкраще такі жертви для шахраїв, тому що їм можна щось розповісти, якусь будь-яку інформацію, а вони вже пережили на своєму віку, як правило, кілька реформ. Звичайно, це викликає зайві хвилювання, і люди досить легко вірять шахраям. Ну, в чому суть цього шахрайства заключається? В тому, що приходять люди, представляються так званими соціальними працівниками, розповідають самотньому пенсіонеру про те, що незабаром або будуть мінятися купюри, або буде якась грошова реформа. І в зв'язку з цим потрібно, ну, наприклад, як одна схем, переписати номери тих купюр заощаджень, які є в людини, щоб потім можна було принести і замінити на нові купюри. Звичайно, пенсіонери довіряють цим людям, тому що вони представляються соцпрацівниками. Чомусь ще ні разу в нашій практиці не було такого, щоб у них попросили посвідчення або цю інформацію перевірили, наприклад, в управлінні соцзахисту, чи є такі працівники у них. Вони показують, де в них заощадження, віддають в руки злодіям, власними руками віддають все, що в них є. І кілька таких маніпуляцій, вони можуть бути різними. Нерідко шахраї, вони завжди зазвичай працюють в парі, використовують такий момент, що просять людину, ну, наприклад, чи перенести паспорт з іншої кімнати, чи подати склянку води, тобто роблять все, щоб людина вийшла з кімнати, і в цей момент заміняють кошти на так звану паперову ляльку і, як правило, там запечатують у конверт і просять, щоб людина це не зачіпала певний період. І шахрайство випливає назовні лише через кілька днів, коли людина все ж таки вирішує подивитися, що там у конверті, і бачить, що там або нарізана газета, або взагалі якісь папірці. Дійсно, якщо сьогодні в області кожна третя людина є отримувачем якихось соціальних виплат, пенсій, соціальних адресних допомог, то дійсно безробітні люди, люди, які втрачають, скажімо так, людську свідомість, вони знаходять різні можливості для того, щоб винайти таку можливість легкого обогащення. Да? Тому ми, коли проводимо навчання своїх соціальних працівників, ми їм поясняємо, по-перше, в кожного соціального працівника є відповідний знак. Чи це є значок, чи це є посвідчення. Є спеціально жилети, де визначена громада, яку обслуговує. А коли от неочікувано може завітати соціальний співробітник от до
Ну, пересічного громадянина, мешканця. Якщо це йде щось таке нове, да, то, звичайно, в першу чергу керівник управління звернеться до сільського голови, попереди, що це може бути якась зміна в законодавстві, що потрібно там певні якісь документи мати. Сільський голова повідомить про це людей, які відповідають за обслуговування літніх людей. Чи це може бути секретар. Тобто це зробиться відкрито і обов'язково за участю керівників місцевої влади, громад, сільських голів, селищних голів та інших керівників. Але випадково, якщо їде якась машина, іде чужа людина і пропонує обміняти кошти або взяти копію паспорта, щоб надати якусь допомогу, це вже є шахрайські дії. І однозначно, в першу чергу, це йдуть до людей, які є літнього віку і мають якісь соціальні надходження. Людина має написати якусь заяву, до когось звернутися, поставити свій підпис. Тому що, якщо навіть соціальний працівник допоможе літній людині написати заяву, то підпис має бути обов'язково людини, і коли ми приймаємо будь-яку заяву на матеріальну допомогу, на субсидію, ми обов'язково звіряємо підпис з паспортом. У мене був такий випадок, коли до нас з Красилова одним почерком прийшли заяви на матеріальну допомогу десь до 10. Мене, до прикладу, коли я розписав почту, це теж здивувало. А чи знають ці люди про те, що вони подали заяву? І коли мої працівники вийшли на район за моїм дорученням, коли поїхали в ту сільську раду, з'ясували, люди абсолютно нічого не знали. Я би хотіла звернутися до мешканців нашої області і сказати, якщо вам дають якусь пораду і обіцяють вам щось пов'язане з грошовими надходженнями, надбавками, виплатами будь-які, ну, в першу чергу, у вас не мають брати жодних документів, до вас має прийти той соціальний працівник, який вас обслуговує, особисто людина, яку ви знаєте, і яка несе відповідальність за те, щоб надати вам допомогу в оформленні документів, в роз'ясненні вам нового законодавства і допомогти отримати той вид нової соціальної допомоги, на яку ви маєте претендувати. Якщо це не людина соціального віку, то будь-яку пропозицію, яку ви почули нібито від працівників соціальної сфери, ви можете з'ясувати в будь-який день в телефонному режимі, зателефонувавши в управління праці та соціального захисту населення за своїм місцем проживання. Я в першу чергу хочу звернутися до односельців цих людей, до їхніх дітей, родичів. Будь ласка, спілкуйтеся з ними, пояснюйте, що у нас наразі немає жодної соціальної реформи, тим паче немає грошової реформи. Люди мають знати, що купюри просто так не міняються. Якщо буде якась зміна, це буде оголошено по телебаченню, у газетах, заздалегідь. І таких от поодиноких фактів заміни грошових купюр не просто не буває. Ну, звичайно, будь-яку інформацію потрібно перевіряти. Елементарніше запитати посвідчення у людини, яка представилася соцпрацівником. Якщо є телефон, то взагалі бажано мати під рукою якісь номери гарячих телефонних ліній, щоб можна було в управлінні соцзахисту, наприклад, уточнити інформацію, чи були уповноважені такі працівники на виконання певних дій. Ну і, звичайно, слідкувати за новинами по телебаченню, по радіо, у газетах, по можливості, тому що це така подія, яка не може залишитись поза увагою. І, звісно, якщо щось таке буде, то воно буде поширено у засобах масової інформації. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, як не клюнути на гачок шахраїв, які під виглядом грошової реформи виманюють у людей дуже великі суми? В основному люди літнього віку. Саме основне правило – це все піддавати сумніву. Тобто ніколи там на першому імпульсі не тягнути там свій гаманець, не витягувати там своєчасно зароблені і складені кошти, які зароблялися довгий час. Задавати багато питань. І, як правило, завжди використовувати відговорку, сказати, що якщо вже вам так сподобалося, да, там ідуть якісь маніпуляції, ви можете завжди сказати, що в мене на даний час прямо тут немає моєї суми, давайте ми з вами домовимося в якомусь іншому місті, чи там навіть в банку, де є там кімнати перерахунку грошей, давайте ми там це зробимо. Тобто домовлятися на наступний раз це зробити, не прямо зараз. Ось. Тим більше, коли ви задаєте багато уточнюючих питань, будуть моменти, скоріш, де шахраї зможуть себе проявити, тому що саме в дрібницях вони помиляються, тому що неможливо придумати все, якщо це обман. А
А ми звертаємось до вас, шановні глядачі. Не проводиться ніякої грошової реформи. Щодо будь-яких соціальних виплат та гуманітарних допомог довіряйте лише знайомим вам соціальним працівникам соцзахисту чи опікунам. На крайній випадок зателефонуйте в сільраду, запитайте про ту чи іншу акцію, чи сходіть бодай до сусіда. У разі скоєння подібного злочину швидше повідомте поліцію. Чим швидше правоохоронці отримають інформацію про злочин, тим легше буде його розкрити по гарячих слідах. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч. Якщо ви стали свідком, жертвою або вам є що розповісти про шахраїв, телефонуйте 098 131 21 55.